Всім привіт! Почав я потрохи допрацьовувати картоплі-копалку і почав з ножа. Сьогодні вам покажу трохи. Так як нож має тут головну роль і він повинен працювати добре. На жаль, з заводу він не має такої можливості працювати, як нам хочеться. І завжди копалка бульдозерить і не хоче лізти в землю. Так що без допрацювань, ну ніяк. Перше, що я зробив, це зрізав усі прутки, які тут стояли з заводу, і вкоротив сам ніж. Взяв таку полоску 2,5 см, відміряв і зрізав. І ніж став коротше. Ось бачите. Далі я його трохи розширив. З заводу він йде на 39 см захват, ну я зробив 44 см. Оцю полоску, що я зрізав, я її вставив з однієї сторони і з другої сторони ножа. І нож став у мене захват тепер 44 см. Навіщо я це зробив? Буває такі сорти картоплі, копаєш і вона трохи оціми щоками підрізає її. Щоб цього не було, я її трохи розширив. Далі я варив назад прутки, як стояли з заводу 10 штук, але у мене ніж став трохи більший, тому я додав ще по одному прутку. Вийшло 12 прутків. Ну ось так. Вони зігнуті йдуть дугою, я вже їх так підрівняв, ну щоб не було картоплю. Варив прутки, але не в тарець, як було з заводу, а я їх знизу запустив, щоб не було, скажімо так, упору, щоб земля краще проходила. Бо іноді бувало, що з-за цих прутків земля трохи тормозить, создається ефект бульдозеру. Сам ніж я підняв трохи вище, з заводу він починався ось тут, як бачите, відступив 6 см і варив його трохи вище. З однієї і з другої сторони так само. І тепер оці щоки, що виглядають, вони будуть як направляючі, щоб не висипалася земля та і не висипалась картопля. Все буде проходить на грохот. Ну, якось так. Це вже перевірено і так воно буде вже працювати. Давайте я вам покажу поближче, як воно у мене вийшло. Ось так, дивіться. У мене воно вийшло. І з іншої сторони, як бачимо, прутки отак я наварив. Ось так воно все виглядає. І з цієї сторони, як бачите, прутки варені нижче, щоб земля проходила. Земля буде без преград проскакувати. Ну, якось так. Так, ну і залишилось кріплення. Кріплення із заводу, як ви помітили, значить, вони йшли наружу. Так як я нож розширив, то вони трохи пішли вовнутрь. Я думаю, нічого страшного. Не буде заважати ґрунту проходить. І дивіться, як я тут підсилив. Взяв уголка і ось так от його варив. Бачите, і з цієї сторони так само. Взяв уголка і підсилив оці вуха, кріплення. Так що якось так. Ну і кріплення також я зрізав. Буду розширяти його, піднімати. Так, дивіться, доробив я третє кріплення, підібрав шинку, варив її, і ось так в мене вийшло. Як бачимо, тут підсилений квадрат з заводу був, і я до нього ось підстроївся і підварив, підсилив. Ну, я думаю, буде тримати. З боків ще не обварював, трохи прихватив, тому що як буду все збирати докупи, то можливо буду трохи піднімати або опускати вище, нижче, ну там буде видно. Як бачимо, нож вже готовий до моєї картоплі-копалки. Ну а далі, як буду допрацьовувати, все буду вам показувати. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока!